Експериментальні навчання з розгортання передового хірургічного загону провели під Сєвєродонецьком військові медики 59-го госпіталю. Такі підрозділи в українській армії тільки створюються. Як будуть працювати, бачила Анастасія Дашко. До наметів передового загону швидкої привозять умовних поранених. Спершу визначають важкість травми. Діагноз – вогнепальне, кульове, проникаюче поранення голови. Пацієнт в нас червоний, 1-2. Червоні – це важкі, критичні. Чорні або фіолетові – це пацієнти або вже загиблі, померші, або агонуючі. Ну, як правило, навіть зараз з агонуючими все одно йде боротьба. Жовті – це середні пацієнти, середньої ступені важкості, які є стабільними, але йдуть в другу чергу на надання допомоги. І зелені – це всі легкі поранені, контужені. Семеро поранених поступають до лікарів один за одним. За легендою навчань, в них найбільш розповсюджені на фронті мінно-вибухові травми голови, живота, грудної клітини. Поранення після вибухової травми, до нас поступили акубаротравма і гостра реакція на стрес. Тобто наше було основне завдання наше було гостру реакцію на стрес седувати, щоб попередити подальші наслідки розладів психіки і поведінки. Доволі часто, тому що працюють крупнокаліберні кулемети. У наметі хірургічного загону є апарат штучної вентиляції легенів. Тут можна зробити невідкладну операцію. Триватиме вона до 2 годин. Дихання перевіряйте. Потім пораненого евакуюють до стаціонарного військового шпиталю. На рахунку полковника медичної служби Олега Гончарова, лише влітку 2014-го понад 100 евакуацій. Досвід передає молодшим колегам. Була політравма масивна, ми хворого зразу ж з поля бою забирали на вертольоті і транспортували на більш вищий етап медичної евакуації. Тобто вся ця невідкладна допомога, яку ви бачили, була статично тут в палатках, вона вся проводилася в повітрі. Такі загони у Збройних силах наразі тільки створюють. Планується, що працюватимуть вони у безпечних місцях, приблизно за 10 кілометрів від лінії зіткнення. Задача цього – стабілізація і етап медичної евакуації. Якщо людина знаходиться під обстрілом, то ніхто йому не надає допомогу. Чому? Тому що може сам загинути. Вже ці проходили, як снайпер спеціально підстрілював одного, але залишав живого, щоб підповзли ще і ліквідувати 5-х. Перше йде евакуація починається любого пораненого після того, якщо є безпека. У хірургічному загоні 38 військовослужбовців, з них 8 лікарів – хірурги, анестезіологи та терапевти. Різниця між бригадою і загоном – ми збільшили кількість особового складу. І передова хірургічна бригада працювала 72 години, тут відповідно вже 15 діб. Можливо, по прогнозу, санітарні втрати. Ми збільшили кількість хірургів і збільшили кількість анестезіологів, щоб якомога швидше на етапі медичної евакуації надати уже кваліфіковану медичну допомогу і тим самим врятувати життя військовослужбовця. Наразі для передових хірургічних загонів доопрацьовують штатний розклад. У лютому 2019-го проведуть завершальні навчання. Анастасія Дашко, Роман Царевський, події.